я йду в мери на Ужгородського міського голову і веду з собою команду, яка називається політична партія «Голос». Наша команда дуже молода. Практично це наші діти, яких ми виховали за останні 20-30 років патріотами міста Ужгорода. Наші переможні кольори – це колір Енді Варгола, відомий всьому світові, найвідомішого нашого земляка. Серед нас немає ні забудовників, ні розкрадачів. Серед нас є люди, які у порядку денному своєї щоденної депутатської роботи матимуть ті питання, які хвилюють кожного ужгородця у квартирі, на вулиці, на подвір'ї, у транспорті. Наша програма дуже проста і зрозуміла всім. Не красти, не брехати і не боятися.